Кліп української співачки під назвою «World We Need Peace» визнали кращим на міжнародному кінофестивалі «The Paris Play Film Festival» у Парижі. Співачка та військова каже, своєю творчістю хоче прославити Україну та її рідне місто. Музику та слова до пісні Валерія написала у квітні 2022, а згодом стала режисером кліпу. Головну роль на екрані втілив її син. Всі пісні артистка виконує українською, втім цю написала англійською, щоб якомога більше людей на планеті прожили описане. За покликом серця я обрала для себе військову професію. І я військовий перекладач, тому мої пісні, напевно, через це такі потужні, і кожне слово передає максимально той сенс, який може достукатися до слухача у різних країнах на різних континентах.